этот самый пешеходный переход, на котором сбили дедушку. Я припарковалась сразу, вот за вот этим поворотом с аварийкой я стояла возле дороги. Я подбежала к дедушке. Дедушка лежал на пешеходном переходе по моей стороне движения. Аліна Батирєва – головний свідок аварії. На її очах Ланос на повній швидкості збив старенького чоловіка. Жінка одразу ж загальмувала, кинулася надавати першу допомогу. Він лежав без сознання, прямо посередині пішохідного переходу. Рядом лежала сумочка з розсипаними продуктами. Вот. И я, естественно, кинулась ему оказывать первую помощь. У него сразу начал распространяться отек по лицу. И была налицо травма головы, то есть, естественно, передвигать его и перемещать до приезда скорой было нельзя. Дідуся негайно доправили до лікарні швидкої допомоги. Медики 12 годин намагалися врятувати чоловіка, втім марно. Поступив в тяжелом состоянии с диагнозом політравма, черепно-мозговая травма. Ушиб головного мозга тяжелой степени. Это крайне тяжелая степень повреждения головного мозга, который может судить несовместимость жизни. За фактом смертельної ДТП відкрили кримінальне провадження. Слідство тривало понад 4 місяці, після чого справу просто закрили. Ми були абсолютно впевнені в тому, що данное это дело дойдет до суда. А когда я пришла для того, чтобы забрать дедушкины вещи, мне следователь отдал постанову о закрытии нашего дела. Наша семья уверена, что это дело закрыли, потому что следователей и полицейских просто подкупили. Ви тільки послухайте. За результатами судово-медичної експертизи, дідусь помер начебто не від травм, спричинених аварією, а від того, що був старенький. До того ж, у помилці звинуватили медиків. Причина смерті не зв'язана з ДТП. В самому ДТП пішохід отримав тілесне повреження середньої степені тяжкості. І, згідно виводів експерта, зв'язано з обусловлено з возрастом, заболівання, які у нього мелися, і методикою проведення лічення. Медицинським учреждением. Лікарі це вважають повним абсурдом. Наголошують, що пацієнт був у такому тяжкому стані, що після випадку навіть збирали спеціальну конференцію. На неї судмедексперт, до речі, не прийшов. Визивали патологоанатома, судебно-медицинського експерта, але він сослався на зайнятість, не змог до нас прийти, щоб ми це все вместе розібрали. Наші виводи, що сочетана політравма, ушиб головного мозга тяжкої степені, субарахноїдальне кровоізліяння. Далі більше. З матеріалів справи випливає, що дідусь ще й сам винен в аварії. Хто ж перемістив покійного в документах із пішохідного переходу в недозволене місце? На цій схемі ДТП явно видно, що дідушка був збит от тут, от прямо на пішохідному переході. Але чому-то з часом, я так розумію, з'явилася нова точка, что это случилось якобы вот здесь, за 4,5 метра до пешеходного перехода. Схема ДТП была составлена правильно изначально. Потом подписались, кто тут подписывается, понятые, да? Вот. А потом они приехали там, где они дальше это все доделывали в отделе, нарисовали новую точку, написали за 4 метра, грубо говоря, да, вот. До пешехода. И до пешеходного перехода, да. Ну, как бы и все. И сделали его еще виноватым, якобы он не на пешеходном переходе переходил дорогу. Свідки трагедії запевняють, аварія сталася саме на переході. Це був пішохідний переход. Це був точно пішохідний переход. Я можу це підтвердити. Показання теж давала. Я писала, що це відбувалося на пішохідному переході. І дідусь і лежав на пішохідному переході. Родичі загиблого кажуть, дідусь щодня ходив одним і тим же шляхом до своєї дочки. Він просто не міг обминути цей перехід. Мама живе от через дорогу возле мавзолея Міра 19. Он постоянно вот через этот пешеходный переход, тут другой просто дороги нет. А що розкаже про фатальну аварію водій Каланоса, що й збила дідуся? Вдома у Антоніни Волчук ніхто не відчиняє. Її адвокат телефоном сповістив, що його клієнці нічого нам сказати. Антоніна не хоче давати ніяких коментарів по цьому поводу, тому як є рішення, прийняте непосредственно правоохранительними органами. В решении, вот на мое мнение, как адвоката, учтены позиции всех людей. Для нее эта ситуация тоже психологически травматична очень.
Вот. І возвращатися к этому вопросу вона как бы не желає. Та повернутися до фатальних подій Антоніні таки доведеться. Прокуратура вже скасувала рішення про закриття справи. Розслідування мають поновити. По ділу буде значений новий слідуватель і повний комплекс необхідних слідчих дій буде проведений. Звісно, по новій будуть проводитися всі слідчі дії. Слідчий експеримент з водителем, з учасниками, свідчителями. Родичі загиблого сподіваються, що хоча б нове розслідування буде об'єктивним. Згадують, що попри свої 96, Дмитро Гнатович був життєлюбним і повним сил. Не хворів, до останнього працював на пасіці. Пройшов голодомор, війну, концтабір, а загинув під колесами та ще й посмертно став винним. Тепер онуки вимагають покарати не тільки винуватицю аварії, а й тих, хто підробив справу.